В одного чоловіка був кіт. Набридло коту сидіти дома та ловити мишей, вирішив він покинути свого хазяїна та помандрувати світ за очі. Як вирішив, так і пішов до лісу. А в лісі на галявині побачив лисичку. «А ти ким будеш, легінь?» «Я пан Коцький», – відповідає кіт. «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду», – запропонувала лисичка. Згодився кіт. Лисичка забрала його до своєї хати, і зажили вони разом щасливі. Якось зустрів ту лисичку в лісі зайчик. «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гостину. Хоч порозмовляємо трохи». А лисичко на то до нього: «Вибачай, друже, але я зараз жінка пана Коцького, то він тебе на шматки розірве». Здивувався зайчик, та й поділився цією новиною з вовком, ведмедем та диким кабаном. Звірі дуже здивувалося. І закортилося їм побачити того пана Коцького. Вирішили вони його запросити на обід. Вовк каже: «Я принесу м'ясо, щоб було у борщ». «А я буряків та картоплі», каже дикий кабан. «А я меду принесу на закуску», каже ведмідь. «А зайчик нехай їх запросить», сказали вони усі разом. Прибіг зайчик до лисичиної хати та й чекає, поки вона вийде. Вийшла лисичка і бачить, що біля її хатки стоїть зайчик і увесь тремтить. «А чого ти прийшов?» – питає. «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти зі своїм паном Коцьким прийшла до нас на обід». «Добре», – каже лисичка, – «ми прийдемо. Але ви усі поховайтеся, бо він вас на шматки розірве». Зайчик щодуху побіг до звірів та й розповів їм усе. Звірі всі поховалися, як лисичка казала. Ведмідь поліз на дерево, вовк засів за кущем, кабан зарився в хмиз, а зайчик за пнем сховався. Приходять лисичка зі своїм паном Коцьким. Як тільки кіт побачив, що на столі м'яса багато, став мявчити. «М'яу, м'яу, м'яу». А звірам здалося, що він кричить: «Мало, мало, мало». Тим часом пан Коцький скочив на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то простягся і спить. Аж тут прилетів комар та й вкусив кабана за хвіст. Не витримав кабан, так крутанув хвостом. А кіт подумав, що то миша, та як стрибне. Перелякався кабан, схопився та навтіки. А пан Коцький теж злякався, скочив на дерево та подрався туди, де сидів ведмідь. Як побачив ведмідь, що кіт лізе прямо до нього, то думав, що хоче його з'їсти, і став лізти все вище і вище. А угорі дерево, звичайно, тонке і не витримало ведмідя. А, як гепнеться ведмідь з дерева прямо на вовка, як схопляться вони обидвоє, як деременуть звідтіля, тільки їх і бачили. А зайчик за ними забіг не знати куди. Багато часу минуло чимало, зібралися ті звірі разом та й собі розмовляють. «Який малий той пан Коцький, а мало нас усіх не поїв»,